З моменту, коли козачка КПУ під керівництвом Олени Жержерунової піднімала над головою кубок баскетбольної вищої ліги, пройшло 3 сезони. Тоді місцевий колектив був на максимальному підйомі і всі очікували сенсації у суперлізі. Але підвищення у класі закінчилося провалом і поверненням до вишки, з якою вдруге впоратися не вдалося. Запорізька козачка КПУ завершила минулий сезон на стадії 1/8 фіналу. Втративши велику кількість досвідчених гравчин, запоріжанки знов понизилися у класі, цього разу до команд першої ліги. Дебютну гру козачки зіграли з потужним фарм-клубом Бердянської «Чайки». Складно, там гравці опитні, сильні, також як ним додавалися гравці з суперліги. У нас поки з составом немного складно, але я дуже рада тому, який результат ми показали. Треба відзначити і той факт, що у складі команди із Бердянська є й 2 виконавиці, які торік грали за козачку – Софія Прокопенко та Альбіна Пашкіна. Також у складі є декілька гравчинь, які долучаються до виступів у суперлізі. Різниця у класі відчувалася із самого початку. Попри рівну стартову чверть 21-24, запоріжанки повністю провалилися у 2-й десятихвилинці 8-28. Рахунок 29-52 перед великою перервою вже натякав на перемогу гостей із Бердянська. Вчора була гра, чим-то були доволі, чим-то ні. Сьогодні провели збирання, і я бачу, що з кожної гри ми будемо додавали вже сьогодні в защиті, більше комунікації, в защиті і нападінні. Хороші були моменти, як в защиті, так і в нападінні. Хороші переходи, підтримка друг друга. Дива не сталося, і козачки поступилися ДЮСШ «Бердянськ» 57-83, а за день до цього 70-94. Але зважаючи на відчутне омолодження складу, цей результат передбачуваний. Тим не менш молоді гравчині обох команд отримали ігровий час та досвід. Начало ігри немножко такого розмите було. Таке ще, може бути, вона ігра утром, і дівчатки не до кінця проснулись. Ну, в цілому нормально. Я попиталася сьогодні побільше дати можливості побути на площадці молодим ігрокам, дівчинкам зовсім маленьким, 4-го року народження, 7-го року народження, щоб вони теж почували себе вже, чому б і не лідером команди. Ну, все вийшло у них, були помарки, ну, у них є у всіх. Тепер на команду Олени Жержерунової чекає ще один домашній тур. 31 жовтня та 1 листопада запоріжанки прийматимуть команду «Полтава». Микола Замарайло, Андрій Позняков, ТВ5.